Десятикласнику Олексію Шпакову дісталась роль міського голови. Після уроків хлопець сідає в крісло мера та вивчає папери. Говорить, треба розвивати порти, що привабить іноземного інвестора. Новий міський голова каже і про соціальний розвиток громади. Сьогодні я став мером і я хочу більше вкладати грошей у медицину нашого міста та освіту, щоб наші люди могли краще жити і здобувати освіту. На один день лідери учнівського самоврядування віком від 14 до 17 років приміряли на себе ролі тих, хто працює в міськраді. Така ініціатива приурочена до 30-річчя Конвенції ООН про права дитини. Сьогодні до нас завітала 21 дитина. Це актив шкільного самоврядування, найбільш активні юні городяни наші. Для того, щоб вони відчули, скажімо так, відповідальність, які мають чиновники, коли приймають рішення, і для того, щоб ми від них почули певні пропозиції для покращення нашої роботи, для того, щоб їм жилось в цьому місті краще. Побували й в особистому кабінеті Олександра Сінкєвича. Від міського голови почули про плани влади побудувати об'їзну дорогу в Корабельному районі. Сюди, через Корабельське, ви виходите тут, приїжджати сюди, так буде сюди і в портову зону Корабельному. Після цього школярі відвідали структурні підрозділи міськради, яких в Миколаєві налічується 10. Водний транспорт, порти, промисловні території. У нас город дуже специфічний, у нас практично треть міста зайнята водними поверхностями. В сесійній залі, де зазвичай депутати приймають рішення, школярі визначались посадами. Тетяна Хитрук – учениця гімназії номер 3. Стала співробітницею департаменту енергетики, енергозбереження та запровадження інноваційних технологій. Ділиться ідеями. Дуже інноваційним відкриттям є сонячні панелі. Це, на мою думку, дійсно важливо. І я підтримую це. Я думаю, що якщо б вони стояли на всіх наших будинках міста, це було б дуже класно. Я взагалі була б у захваті і місто також. Після екскурсії та стажування в департаментах за круглим столом учні ділились враженнями та радили дорослим, як працювати. Катерина Ложенко – одинадцятикласниця 34-ї школи. Говорить, сьогодні була в ролі першої заступниці міського голови. Під час жеребкування випала посада першого заступника міського голови. Йшла, взагалі не розуміла, що буде. Поспілкувалася з першим заступником, дуже так теплий прийом був. Розповів про усю канцелярію, що веде, це там неймовірна кількість документів. Каже, для молоді потрібно більше освітніх ініціатив. Хочеться насправді якийсь центр молодіжної освіти в цій сфері, тобто щоб діти могли на рівні міста вже писати якісь свої проєкти по проектному менеджменту і обговорювати, щоб більше було контакту з владою, щоб діти не боялися влади. Щось таке, щось типу школи, може, якоїсь. Я намагався відповідати на запитання дітей. Насправді вони були зовсім не дитячими, дуже повчальними. Сподіваюсь, вони інформацію, яку я надав їм, поширять між собою. А взагалі ця ініціатива дуже крута. Я думаю, що не дивлячись на те, що 30-річчя буває раз на все життя, потрібно впроваджувати цю ініціативу і надалі щорічно робити такий день. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.